Політика.ua на каналі Рада. Вітаю. Будемо говорити про різдвяні свята з гостем нашої студії, народним депутатом України попередніх скликань, істориком Петром Ющенком. Пане Петре, вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Отже, напередодні Різдва в Україні ціла низка свят, про які ми будемо зараз згадувати з вами. Такий собі унікальний час напередодні проведення Різдва, різдвяних свят. Мабуть, не випадково Україна переживає цілий цикл таких свят. Чим це, власне, пов'язано? Іменно так. Ну, взагалі, в цьому світі метричному нічого випадкового немає. Все воно зав'язане між зв'язками причинно-наслідковими. Але якщо ми звертаємо увагу на кінець року, і так із листопада до різдвяних свят, то, знаєте, мене особисто дивує така обставина, що, скажімо, якщо говоримо від Михайла Архістратига 21 листопада, і він напряму зв'язаний з Україною, з Києвом, тому що у цьому легко пересвідчитися, зайти в Михайлівський монастир, і у лівому приділі на стіні графіка, фреска, на якому зображений Михайло, і начертані слова. Аз Михайло, вищого престолу служитель, нетлінних мощей святої Варвари боронитель, чтущих мя і Варвару, нужді сохраняє, в Києві-Граді в монастирі прибуваю. Святий Михайло Архистратиг. Чому він згадує Варвару? А це вже, знаєте, небесне. От не випадково ж мощі святої Варвари, яку ми будемо шанувати 17 числа, прибули у град Київ, коли Варвара, візантійська принцеса, це така була норма в наших відносинах, цих шлюбно-династичних відносинах, донька Олексія Комнена, візантійського імператора, іде за київського, великого князя київського Святополка Ізяславича, який будує Михайлівський монастир, в якому буде перебувати Михайло Архистратиг. І з 1105-го мощі святої Варвари перебували у Михайлівському монастирі. До тих часів, до богоборчої влади 30-х років 20-го століття, коли храм був і монастир був зруйнований, спалений. Сьогодні її мощі перебувають у Володимирському соборі? Так. І тоді з тих часів вже такі боголюбиві люди зберегли їх, перенесли в собор Володимирський, вони і сьогодні там знаходяться. Якщо ми вже згадали про Володимирський собор, там і частина мощів Святого Миколая є? Частиця мощей Святого Миколая, дійсно, вони вмонтовані в ікону Святого Миколая та у правому приділі. Так, дійсно, так є. Але ми, повертаючись до тих часів, до середньовіччя, коли почали формуватися ці святині, то ми повинні задати другу обставину. Це ми відмітили Михайла у листопаді, підходи, грудень і введення в храм Пресвятої Богородиці, коли на трьохрічному віці була заведена її батьками, Іаком і Анною були заведені у храм по 15-м великим сходам, де зустрів на порозі, зустрів протоієр Захарій. І вона перебувала в храму до 13-го річного віку. Тому ми шукаємо, вже згідно нашої теми, який же зв'язок прямий із Києвом. Дуже легко. Повертаємося від Михайла, від Святополка Ізяславича, від будівництва собору на 40 років до того. Це був 1073 рік, коли Пресвята Богородиця запросила, перенесла душі святих, засновників Святої Лаври Київської і монастиря Антонія Феодосія у Константинополь. І коли ми сьогодні являємося у двір Лаври, фасад, центральний парадний фасад Успенського собору, то ліцезріємо на правому фронтоні велика ікона Пресвята Богородиця на троні, перед нею стоїть Антоній Феодосій,
4 зодчих. И уже Антоній прийняв таку торбинку із золотом для будівництва від Бородиці і декілька ще учасників цього зібрання. Вона їм каже: «Ідіть у град Київ і будуйте храм мого Успіння, в якому я буду жити». Пресвята Богородиця такого в світі ніде більше не говорила. Ні в Ефесі, ні в Єрусалимі, ні на Афоні, де вона перебувала. Тобто Київ на сьогодні вважається другим Єрусалимом, по суті? Іменно. Золоті слова. Іменно другим Єрусалимом. Тому що такої святості, ну, за тим собором, за Успенським собором, у верхніх і ближніх, верхніх і нижніх, великих, верніше, ближніх і дальніх печерах знаходиться більше 130 мощей. Виявлених. Я пам'ятаю, в 93-4 році ще собор був зруйнований, лежали уламки, ще не приступили ми до будівництва відновлення собору. Це вже в 95-му році Національний банк, в 95-му році, ви мене розумієте, приймає постанову, створюється фонд по відродженню Золотоверхового монастиря і Успенського собору. Така от фанилочка. Так от я бачив у підвалинах тих руїн, один священний служитель відповідальний показував, виглядала труна якогось святого. Тому що вони були дійсно нетлінні. Видно було, дивлячись їх із цього площини храму і середини, а фундаменти залишились сантиметрів 40. І там виглядали ці мощі. Я не знаю, яка їх доля, ну як доля, то я знаю, як їх підняли, безумовно, обрели, як кажуть, і вони стали на своє місце. Але це ж подумайте, в 20 столітті це вже були із складу невиявлених. Тобто ми ж пам'ятаємо, як цей храм будувався. Богородиця показала росою, де він повинен бути, кругом сухо. Петро Андрійович, у нас дуже мало часу. Давайте рухаємося далі. Стосовно свят. 4 грудня ми вже згадували ведення Богородиці в храм. 6 грудня відзначають Катерини, 8 знамення, 13 Андрія, 17 Варвари і Савки. Така кількість свят, власне, за один місяць, от напередодні Різдва. Далі ми рухаємося до Святого Миколая. От, власне, цей святий, як він з'явився? Святий Миколай – це, власне, я б, знаєте, так, ну, самий, я так думаю, що це самий шановний святий у всьому світі. Всі церкви, всі конфесії, без винятку, без коментарів святують, вшановлюють пам'ять цього святого. От на вшанування пам'яті Святого Миколая більше так згадують все-таки і про Святого Миколая, про дітей, який оберігає дітей, який вітає дітей, кладе подарунки під подушку або в щобітки. Ну, да, от звідки вже виникла така традиція? Нам вже підсунули свій час цю єресь, що значить, Дід Мороз там десь з'явиться з Лапландії на санях, десь підбере цю дівчинку. Ну, вся Європа святкує Миколая все ж таки. Іменно. Дід Мороз вже з'явився за радянських часів. Новий рік ніхто не святкував. Святкували Різдво і святкували Миколая. І на Різдво Миколай приходить до діток і всіх, і він покровитель всіх. І дітей, і подорожуючий, і, до речі, одна така властивість ще є у нього. Якщо у Богородиці, от ми вже цю тему проходили, що стосується її ікон, які являються вона і покровителька будівничих, і фермерів, і хворящих, і так далі, і лікарів, і там всіх. Немає таких професій, які би Богородиця якоїсь ікони не була покровителькою. Так от Богородиця є така скоропослушниця, яка найбільш оперативно, коли до неї звертаються, то вона реагує, скажімо, на ті проблеми земні, людські. Так, чим відмічається ще Миколай? Він дуже оперативний святий. От зайдіть у храм і подивіться, от велике свято, мале свято. Люди стоять для того, щоб прикластися, поставити свічку і прикласти сюди ікони. Найбільша черга при всіх святах до Миколая. Ну, безумовно, коли вже на Різдво, там, до Христа. Так. Але от із своїх якраз проблемах, таких скоро, які такі присутні, то,
так веде себе людина. От українці раніше до радянської влади також шанували надзвичайно святого Миколая напередодні проведення Нового року. Також вважалося це великим святом. Воно, знаєте, я кажу, що те, що Бог сотворив, людина не розрушить. Це всі ці богоборці, комуністи, більшовики, це імперія зла, це та імперія, яка і сьогодні нас влаштовує нам ці всі іспити і трагедії, джерело одного цих всіх. І воно було, крутило його довго і по Європі, і вийшло воно на початку 20 століття в Москві, в імперії російській. Але це, знаєте, це ж бісовщина. Це ж від Антихриста. Ленін – малий Антихрист. Коли він виступав на мітингах, на конференціях, на своїх і так далі, він одною ногою стояв на Христі, а на другої на Євангелії. Це відомий факт. Тобто це чітка позиція, це іменно та бісовщина, той сатанізм, який сконцентрувався у Москві на початку 20-го століття. Але як би воно не було, як би вони агресивно не виставали, в світі присутній такий закон. І його, до речі, не тільки ісповідують, скажімо, богослови, але це і космологи це підтверджують. Те, що цей світ існувати до того часу буде, наш матричний світ, матеріалізований світ, коли буде баланс добра і зла. Тому нам кажуть, святі, робіть більше добра, тяніться до добра, творіть добро, спішіть, робіть. Чому? Тому що зло само виступає. І от оцей виплеск, як сказана оцього зла, воно пішло і в метричному світі, і в видимому, і невидимому світі. Але, безумовно, воно збалансувалося і тими святими, які за цей час прийняли. З приводу святих, дивіться, якщо ми вже згадали про святого Миколая, навіть Діда Мороза радянська влада малювала в прообразі святого Миколая. Для того, щоб взагалі заборонити цього святого, заборонити церковні свята, так, щоб українці не святкували. От чому з'явився цей Дід Мороз? І загалом, якби радянська влада не забороняла нам це свято, все одно ми до нього повертаємося. А от з приводу проведення Різдва 25 грудня. Як раніше українці відзначали? Чому світ поділився на католиків і православних? Чому одні святкують 25 грудня, а ми, наприклад, 7 січня? Ну, точніше, тут, якщо так беремо таку реконструкцію, то і православний світ святкує... Частина православних також святкує 25 грудня. Більша частина. Це антіохійська, це Александрійська, це Елладська, грецька. Це Константинополь, Вселенська церква, окрім Афону, святкує Різдво 25 грудня. І, до речі... А чому саме було вибрано цей день 25 грудня? Як ви поясните? Чим це пов'язано? Адже рішення було ухвалене Вселенським собором, який призначив Різдво на 25 грудня. 431 собор, Ефеський собор, під головуванням, під проводом Кирила Александрійського і Феодосія II імператора Візантійського пройшов собор. Пройшов собор, і один із постулатів, із догм, який він затвердив, ну, це, можливо, не догма, а канон, був затверджений – святкування Різдва 25-го числа. Тепер підходимо до цієї дати і говоримо, чим керувався собор. Ну, мені так здається, я так скажу, що я прямих свідчень собору, його мотивації я не зустрічав і не читав. Але тут так от уже домислюємо. 23 грудня – сама глибока ніч. Самий короткий день. І з 24 на 25 день додається. Там на якусь терцію, на хвилинку. Але з'являється вже більше світла. І що получається? Получається ще не більше світло. Але вже пішло це становлення, ця тенденція до збільшення світла. А записано у Біблії, в Євангелії записано, Бог є світло. Тобто тут являється більше світла, ми цьому радіємо, святкуємо. Тому коли ми у нас в дискусіях, так коли вірмени кажуть, вони 6 січня, ми сьогодні святкуємо 7 січня,
25 січня, грудня святкує католицький світ, і більшість нашого православного світу. Чим вони керуються? Та керуються іменно цим обставиною, астрономічним явищем, яке підтверджує тому, що до Христа співали так, і в колядках, і в цьому. Новий світ народився. Народився Христос, Син Божий народився. А у нас в Радянському Союзі як співали? Новий рік народився. Новий рік народився. Ну, зараз, слава Богу, знову Син Божий народився. Тому в цьому треба утвердитися, зрозуміти, що перше приходить до людей, приходить Бог, народжується Ісус Христос. А потім Новий рік. Знаєте, на Новий рік митрополит, патріарх благословить шампанське, там ще сало, все інше. Ми понапиваємося, все таке. Потім це через, ж піст триває. Потім через день, крім того, ну, благословляє, так? Потім через тиждень давай святкувати Різдво. Ну, воно ж зрозуміло, що воно на виворот. Ну, я так розумію, сьогоднішнє наше, скажімо, священство. Тобто народження Христа означає народження нового світу. Але спочатку народжується Ісус Христос, а потім уже новий рік. Так. Тому, якби у нас була помісна церква, єдина церква, як вчив Господь, нехай буде все єдине. Але ми йдемо єдиний до цього, пастир, Петро Андрійович. Єдиний пастир і єдине стадо. То, безумовно, це рішення було прийнято вже давно, перейшли все. А тут, знаєте, так от, одні, скажімо там, ну, я не буду називати вже конфесії, приймуть рішення, а ті не приймуть. І будуть, і ще буде ще одна дискусія, ще буде один розкол. От як уже воно об'єднається, тоді це перша статейна, одна із перших статейних задач, яку треба вирішувати для нашого суспільства. Благодаті буде більше. Ну, а от загалом, якщо ми вже згадуємо про те, що так сталося традиційно відзначати на Україні Різдво все ж таки 7 грудня, це пов'язано із календарями, переходами з юліанського на григоріанський. Коли це відбулося, в якому році? Ну, знаєте, самі календарі, вони вирішували світську частину цієї проблеми. Юліанський календар – це десь 5 століття вже був. Там. І, до речі, в тому столітті вже і Діонісій Малий перший почав вираховувати Різдво. І він дійшов до того, що а було дві версії. Одна по Матвію, євангелісту, друга по євангелісту Луці. У них були так, відповідно, 6-4 роки від, ну, від нульового до того. Але це все було, чим вони об'єднувалися, що це було при Іроді. Тому що тоді, як вони втекли вже в Єгипет, то вони боялися Ірода, вони від нього втекли. Через 7 років повернулися, коли Ірод помер. Оце в цьому було Спасителю 7 років, як вони вернулися в Назарет з Єгипту. І це, вже дивлячись на ці всі дати, тому що, повторюю, Євангелія не указує ні дня, ні року. Пастухи грілися біля вогню, тому що було холодно. Значить, була зима. Якого року? Дискусії. Так. І потім вже імператори і патріархи почали це приводити в якісь, це, ну, вже рішення Ефеського собору, і все прийшло і зав'язалося вже на григоріанському календарі, коли папа Григорій це установив. Але я повторю, що стосується Різдва? Воно все в гармонії получиться, коли ми візьмемо базу. 25 грудня світ новий народився. Син Божий народився. Світло. Бог є світло. Крапка. А до нього чи григоріанський, чи новий, чи старий стиль – це вже похідне. Дякую вам за розмову. Петро Ющенко був гостем нашої студії, народний депутат України попередніх скликань, історик. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.